Перша зупинка європейського зразка, яку встановили минулого четверга в районі Рокосовського біля храму Всіх Святих, не простояла і тижня. В ніч з 2 на 3 лютого її розбили невідомі. У міській раді кажуть, що це 100% факт вандалізму. Це не якийсь камінець, який туди кинули, чи сніжинка. Там якісне не китайське оргскло 6-міліметрове, досить міцне, яке для того, щоб розбити, потрібно докласти серйозних зусиль. Це був якийсь важкий предмет. Можливо, молоток чи кувалда. Також там трошки пошкоджена лавочка, можливо, від того, що впав той предмет, яким було нанесено удар, або окремо була пошкоджена лавочка. Мешканцям міста нова зупинка подобається. Опитані нами чернігівці одноголосно засуджують вчинок вандалів. Я, коли проходила перший раз, я так і подумала, довго вона простоїть. Тому що, не знаю, як це. Є такі люди, які таке роблять. До вандалізму дуже негативно. Вандалізм є вандалізм. Це все рівно, що взяти, піти, ще щось побити. Це порушує інтер'єр цієї зупинки. Більше, можливо, якихось патрулі, щоб ходили. Щось отаке. Тому що щось народ у нас до Європи, мені здається, ще не готовий. В плані культури. У міській раді закликають чернігівців відповідальніше ставитися до благоустрою міста та цінувати те, що робить влада та небайдужі містяни. Коли їх буде стояти там 10, 20, 50, 100 в Чернігові і кожну ніч десь щось буде розбиватися, то ми не встигнемо його ремонтувати. І, можливо, мешканцям міста більш зручно жити там з різними різнокольоровими зупинками, але це не змусить міську владу зупинитися в цьому. Все-таки ми будемо працювати і покращувати благоустрій міста. І хотілося б, щоб мешканці самі цінували це і ставилися охайно до того, що робиться в нашому місті. Наразі зупинку відновив підприємець, який встановив її. Вже до обіду усунені всі наслідки нічної події. З міського бюджету коштів не витрачали.